8-9 лютого в Києві в більярдному клубі «Лідер» пройшов чемпіонат України зі снукерів «6 червоних». Участь у турнірі прийняли 39 спортсменів з 12 регіонів України, а також з Англії та 2 спортсмени з Молдови. Майстри спорту міжнародного класу, майстри спорту України, кандидати в майстри спорту та всі найсильніші снукеристи України змагалися за звання найкращого серед майстрів гри «6 червоних». Наймолодшому гравцю було 9 років. Це Матвій Лагодзінський з Молдови. Найстаршому гравцю було 60 років. Це гравець з Англії Алан Тріг. Урочисту церемонію відкриття чемпіонату провів головний суддя змагання, суддя міжнародної категорії Ігор Ковтон. На відкритті змагання був відзначений 14-річний Юліан Бойко, фіналіст чемпіонату світу, який прийшов на Мальті в січні місяці. Та також було відзначено команду України в повному складі, яка приймала участь у цьому змаганні, а саме Сергій Ісаєнко, Владислав Вишневський, Антон Казаков. Відсутнім був на церемонії відзначення гравців лише Віталій Іванів. Чемпіонат України зі снукеру «6 червоних» став хорошою перевіркою для українських спортсменів, які будуть приймати участь у чемпіонаті Європи, що відбудеться в Португалії з 7 по 22 березня. Разом з лідерами нашої команди Юліаном Бойко, Сергієм Ісаєнко, Владиславом Вишневським, Антоном Казаковим, Георгієм Петрунько перші будуть приймати участь у змаганнях такого рівня Петро Сидоренко, Роман Блакита та Артем Суржиков. 8 гравців від України будуть змагатися та представляти нашу країну на цьому континентальному турнірі в різних вікових категоріях. Нашу команду тепло привітали учасники чемпіонату України «6 червоних». Ігри проводилися в поверхній та нижній сітці до 2 поразів, а 16 найкращих спортсменів вже грали по системі плей-офф. Ігри проводилися на 7 снукерних столах. 7 матчі транслювалися в режимі онлайн на YouTube-каналі. Українські турніри стають дедалі якіснішими та цікавішими. Є інтриги, є запекла боротьба, є принципові матчі. В деяких матчах неможливо передбачити результат, оскільки є велике психологічне напруження серед гравців, які мріють здолати перемогу. Безумовно, відкриттям турніру став 12-річний киянин Петро Сидоренко, який в олімпійці переміг Єрмоленка Олексія з рахунком 3-2. А в одній четвертій фіналу він програв в напруженій боротьбі відомому англійському майстру Алану Трігу з рахунком 2-4. Ми вітаємо Академію снукера Києва з вдалим виступом на цих змаганнях. Хотілося б окремо відзначити команду Кіровоградської області під керівництвом Ганни Лісовенко. 3 дівчини приймали участь у чемпіонаті України Кіровоградської області. Маргарита Лісовенко, яка зайняла в підсумку 9 місце, представниця Академії снукеру Кропивницький. Лілія Царуш, яка зайняла 17 місце, представниця Академії снукеру Знам'янка Кіровоградської області. Щирук Рената, представниця Академії снукеру Кропивницький Кіровоградської області, зайняла 17 місце. Хочеться подякувати Ганні Лісовенко за те, що вона привезла таку чудову команду, в складі якої було 3 дівчини та 3 хлопці. Це дуже приємно і це стало прикрасою нашого турніру. Ми бачимо, що в українському снукері вже є 5-6 гравців, які можуть постійно змагатися за перше місце, які між собою ведуть суперечку за найкращого спортсмена України.
хочеться сказати, що наші гравці продемонстрували якісну гру і заявили про себе на весь світ. Якість турніру підтверджується тим, що за весь турнір було зроблено 114 брейків 20+. Це приголомшливий результат для будь-якого турніру, а для нас тим більше. Найвищий брейк турніру зробив Сергій Ісаєнко. Загалом Сергій зробив 8 брейків 20+. На другому місці Владислав Вишневський, який зробив брейк 71. А загальна кількість брейків, яких він зробив 20+, складає 15. 69 очок зробив брейк Антон Казаков. При цьому він зробив 13 брейків 20+. Алан Тріх зробив максимальний брейк 64. І лише шостим іде Юліан Бойко, який зробив кращий свій брейк 63. Дуже цікава була гра Юліана Бойка зі своїм товаришем, напарником, зі своїм тренером, з Ісаєнко Сергієм. Юліан виграв з рахунком 4-3. Після цього Юліан зустрівся зі своїм принциповим суперником Антоном Казаковим. І теж Юліан переміг тільки у вирішальному фреймі. 4-3. І таким чином Юліан дістався до фіналу. У фіналі Юліан Бойко зіграв з Аланом Трігом, який в півфіналі переміг Владислава Вишневського також з мінімальною перевагою з рахунком 4-3. В фіналі переміг Юліан Бойко і став чемпіоном України зі снукеру 6 червоних, з чим ми його і вітаємо. По завершенню фінального матчу відбулася урочиста церемонія нагородження переможця та призерів чемпіонату України зі снукеру 6 червоних. Треті місця зайняли Владислав Вишневський та Антон Казаков. Друге місце зайняв Алан Тріх. The whole tournament was fantastic, well run. The tables, the new cloths on every single table, fantastic. Can't complain at all. Good conditions, good refereeing, good organization. It's, as always, it's a very, very good competition. Чемпіоном України зі снукеру 6 червоних став 14-річний Юліан Бойко. Турнир был отличный. И было много хороших спортсменов. У меня были достаточно все матчи были достаточно трудные, и я рад, что смог победить. Турнір пройшов в теплій, дружній обстановці. Хочеться подякувати суддівській колегії, яка працювала на турнірі. Завдяки роботі Ігоря Ковтуна, Євгена Камількова турнір пройшов на найвищому рівні. Ми вітаємо всіх шанувальників снукеру, ми вітаємо всіх глядачів снукеру з тим, що було проведено ще один цікавий турнір у нас в Україні.